Вчора в Миколаєві мали відбутися дебати між двома кандидатами на посади міського голови – Олександром Сянкевичем та Ігорем Дятловим. Втім, на майданчиках дискусії наважився прийти лише один з кандидатів. Дятлов обмежився листом до телеканалу UA1, в якому виклав свої умови для участі. Але ж їх реалізація поставила б під сумнів принцип рівності між учасниками. Участь у дебатах – чудовий інструмент для донесення електорату своїх програм. Двом миколаївським кандидатам на посаду міського голови запропонували таку можливість. Якщо перше – Олександр Сінкевич шансом скористався, то другий кандидат – Ігор Дятлов – від участі відмовився. Хоч і не одразу. Спочатку спробував торгуватися з керівництвом телеканалу стосовно власних привілеїв на знімальному майданчику. Крім того, висловив сумніви стосовно неопередженості та професіоналізму організаторів на місцях. Ми повідомили, що це може не засмучувати представників пана Дятлова, оскільки за дотримання балансу, за дотримання чесності, рівності доступу слідкуємо ми як організатори. Його перший. Відповідно, де б вони не проходили, це абсолютно нічого не змінює для кандидатів. Вони все одно мають рівні умови і можуть скористатися своїм правом напередодні голосування другого туру, висловити, заявити, повідомити глядачам свою позицію. Висловив Ігор Дятлов побоювання і стосовно можливих провокацій, адже власне дебати відбувались на території Чорноморського державного університету імені Петра Могили, ректор якого, за словами Дятлова, працює в штабі Сінкевича. Саме цей виш став майданчиком для проведення програми, тому що у організаторів вже був досвід співпраці з закладом, а також тому, що тут навчають майбутніх політологів. Участь в дебатах їм не тільки цікава, а ще й корисна. Втім, пан Ігор, мабуть, не вважає студентську молодь своїм електоратом, адже вимагав участі робочих, пенсіонерів, учителів і врачів. Начебто їм не дали можливість ставити свої запитання. Цікаво, адже сценарій це передбачав. Я не вважаю зараз за потрібне коментувати те, що говорить Дятлов, тому що це перекручування фактів, відверта брехня. Кожен глядач, кожен українець, хто спостерігає за цими дебатами і в ефірі місцевого телеканалу, і в ефірі каналу UA1 національного, зможе переконатися, що тут дотриманий баланс думок, баланс подачі інформації і все інше. Претензій до майбутніх дебатів у кандидата Дятлова було багато. На жаль, він не скористався можливістю донести пункти своєї програми та бачення процесу розвитку Миколаєва до виборців. На відміну від Олександра Сінкевича, який виглядав переконливо, говорив грамотно і по суті. Я очень сожалею, что Игорь Дятлов не появился на этом мероприятии, потому что у меня были пару острых вопросов, которые я ему хотел задать и получить ответы. Со своей стороны, мне понравилось это мероприятие. Я хотел бы в дальнейшем принимать участие в таком мероприятии, но уже с оппонентом. Потенційний мер Ігор Дятлов має розуміти, що уникнення спілкування з пресою, участі у теледебатах, проведення прес-конференцій – тактика програшна. До людей все одно доведеться виходити, якщо бажаєш керувати містом. Просто відмови від участі у дебатах було б достатньо, але ж прес-служба Дятлова розповсюдила лист зі свідомо неправдивою інформацією. І реакція генерального директора Національної телекомпанії України Зураба Аласані була миттєвою. На сторінках Фейсбуку він назвав Дятлова, цитата, трусом и лжецом. Не идешь на дебаты – твое право. Избиратель оценит то, что ты не хочешь с ним разговаривать. Но не иди молча. Зачем гадить на то, что делают другие и чего боишься ты? Мария Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.